Ціна на газ для населення до кінця цього опалювального сезону більше підвищуватись не буде. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Сьогодні він звітував про останні 9 місяців роботи уряду. Детальніше у нашому сюжеті. Традиційний звіт, або що встигли зробити у Кабміні за 9 місяців цього року. Глава уряду наголосив, статистичні показники свідчать про стабільну економіку та її позитивний розвиток. Ми маємо в другому кварталі зростання 3,8% ВВП, при плані 3%. Це означає, що номіналом за 2 роки, 17-18, ми виробимо продукції і послуг кінцевих на 1 трильйон більше, ніж це було за попередні періоди. Таким чином, мова йде про те, що сьогодні у нас і знижується в тому числі і кількість безробітних. Система електронних торгів для малої приватизації теж запрацювала. Вже провели 203 аукціони, в середньому активи вдалося продати вдвічі дорожче стартової ціни. А це означає, що на всіх цих об'єктах будуть створені нові робочі місця. Завдяки перевіркам щодо детінізації зарплат додатково уклали 47 тисяч договорів між роботодавцями та працівниками. Загалом, за словами прем'єра, суттєві зміни відбуваються у більшості сфер, у тому числі і фіскальній. Щоденно, до того, як ми розпочали посилену боротьбу з контрабандою, ми отримали 1 мільярд 338 мільйонів в день державний бюджет, а зараз в день показник виріс до 1 мільярда 757 мільйонів в день. Володимир Гройсман запевнив, що Україна забезпечена паливом на поточний сезон. І що найголовніше, ціна на газ до кінця опалювального сезону не підвищуватиметься. А програма субсидій захистить усіх, кому потрібна буде допомога. Я чув про те, що починають зараз говорити, що або в цьому році, або в цьому опалювальному сезоні ще буде підвищена ціна газу в країні на 35%. Я хочу абсолютно чітко сказати, ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ підвищуватись не буде. Крапка. І це обов'язково. І це рішення, яке є абсолютно твердим. Водночас міністр соцполітики Андрій Рева заявив, що з грудня тарифи на тепло і гаряче водопостачання можуть зрости на 16%. Нові тарифи на газ вводяться в дію з 1 листопада 2018 року. Процедура щодо потребує перерахунку відповідно комунальних платежів на тепло і гарячу воду. Але там по процедурі це більш тривалий час. І він, наскільки я знаю законодавство, не раніше 1 грудня вони можуть бути введені. Враховуючи те, що приблизно 70% тарифів на газ, в тарифі на тепло і гарячу воду – це тарифи на газ, за попередніми підрахунками це буде порядка, за моїми підрахунками, я не можу підміняти, я прошу, щоб ви це не як офіційну інформацію, за моїми підрахунками це повинно бути 16%. Володимир Гройсман також зазначив, що важливо ухвалити реалістичний і правдивий держбюджет на наступний рік. Прем'єр сподівається, що до 1 грудня Україна усе ж отримає збалансований кошторис. Ольга Теребинська, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер.